охоплення беркутом приміщення. Звичайно, що треба йти на передову, звичайно, що треба захищати тут хлопців і обороняти приміщення, тому що люди під'їжджають і під'їжджають. В принципі, тут вже навіть немає місця. Люди вже зайняли зараз другий поверх і постійно домовляємося з директором цього приміщення, щоб власне він дозволив розширяти більше території, щоб люди могли переночувати в теплому місці і поспати. Скільки зараз людей тут перебуває? Я думаю, десь більше тисячі. Добре, я хотіла запитати, хто не чув, хто не бачив, це народний депутат України з Українського об'єднання «Свобода» Олего Суховський. Він є мажоритарником по місту Рівне, та, чи не в самому місту. І хотіла б запитати з приводу ситуації з затриманим свободівцем із Рівненщини, якого вчора судили. Так, вчора, власне, цей ганебний продажний суд засудив Олександра Солоненка, депутата Корецької районної ради, голову районної Корецької організації «Свободи». До 2 місяців затримали просто за те, що людина йшла по вулиці, бачив, що заворушення і беркут почав бити людей, він почав відтягувати молодих хлопців, тільки за то вони кинули, тобто тих хлопців вже відцепилися, і 5 беркутів його пов'язали, кинули в автобус, били, тому що зняті побої, побої є на плечах, на ногах, гематоми, тобто повний свавілля того беркуту, тої влади, яка є зараз в Україні. Звичайно, що ми бачимо, що навіть порівняно там з вчорашньою, позавчорашньою вночі є набагато більше вже на Майдані, навіть не то, що набагато більше, а в 3-4-5 разів більше людей. І я кажу, що в принципі люди прибувають вже навіть тут вже нема де їх селити. І я думаю, що напевно, що потрібно вже якось розширятися і... Чергову адмінбудівлю? Ну, напевно, чергову. Кабмін, напевно. От. Так що там, до речі, місця має бути багато, так. Не 1000 поміститься, так що народ приїздіть. Ми зробимо громадські приймальні і будемо робити прийом громадян, українців зі всієї України, які будуть приїжджати і захищати інтереси майбутнього України. Оскільки просто заряд акумулятора дуже слабкий, зараз вже має відключитися. А можна? О. Або зараз ми перейдемо на інший пристрій. Тим часом передають Олегу вітання з Рівного. Якраз може наступним шоу розкаже за Рівне, там що там відбувається, як там розповідати. Тобто, але знаєте, що саме власне ганебно, що Олександра по суті повалили, побили саме рівненський беркут, знаєте, який він впізнав. І, звичайно, його впізнали, тому що вже неодноразово були сутички в Рівному. І, знаєте, просто це ганебно, що ті люди живуть. І я ще хочу сказати, що, напевно, цей рівненський беркут був і в суботу зранку, коли розганявся цей майдан студентів, деякі по суті скандували «Міліція з народом», а вони набігли і жорстоко почали бити просто беззахисних студентів. І, власне, цей беркут пов'язав і давав сьогодні свідчення на Олександра. Там перекваліфікував прокурор з частини 3, це було до 5 років, вони перекваліфікували на частину 4, де буде тепер до 7 років. Тобто, щоб безальтернативно суд там не відпустив на поруки, на підзаставу, власне, Олександра Солоненка. Але ми будемо все робити для того, щоб наші хлопці були на волі, а то влада була... Пішла у відставку і прийшла справжня нова українська влада. Зараз, секунду.
30 секунд почекаємо. Я виключу і тоді там включу. От я тобі чай зробив. Хоч я зараз потримаю, то випиш чай. Товариство, ми знову тут є на зв'язку. Один мікрофон, щоб я не закривала. То воно не закриває. Це, нагадаю, є народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський. Ми з ним говорили з приводу... Останнє запитання було з приводу Рівненщини. І нагадаю, що Рівненського «Свободі» це затримали. Йому хочуть присудити 7 років, нібито за хуліганство і непокору міліції. Я ще хочу запитати з приводу народних депутатів, які постраждали від дій беркутівців під час провокації на Банковій, коли невідомі кинули цеглиною по голові Олексія Вікаї. Як вони себе зараз почувають? Де вони? Ну, звичайно, що сьогодні відбувалося ранкове засідання сесії Верховної Ради. Власне, Андрій Міщенко був в лікарні, але в зв'язку з тим, що треба було проголосувати за відставку того ганебного бандитського уряду, то Андрій Міщенко прибув на сесію і, звичайно, що голосував. Тобто, звичайно, що навіть не тільки народних депутатів, а жорстоко також побили і журналістів. Знаєте, якщо брати навіть арабські країни, де йде по суті війна, де стріляють, то як ми бачимо в сюжетах, так журналісти можуть десь ходити між протестувальниками, між сторонами, фотографувати, і їх практично ніхто не б'є, не рухає, тому що знає, що це міжнародні журналісти, зокрема, і тут побили міжнародних журналістів. Але рано чи пізно всім тим бандюкам, всім тим бандитам і з того самого Беркута прийдеться відповідати за скоєні злочини. І повірте мені, що в майбутньому будуть сидіти там на судах той Беркут, ті судді, ті прокурори, які судять наших хлопців. Знаєте, от я був нещодавно наших свободівців також на суді, ще двох свободівців засудили також на 2 місяці, зараз дали арешт. Ще одного тоді через 2 дні. Так, і потім ще один. Тобто, просто нонсенс. Судять за то докази, що він зробили фотографії, що він ніби 1.5-2 метри стояв від Беркута, тобто жодного відео, жодних доказів, інкримінують йому такий тяжкий злочин. А знаєте тільки за що? За те, що він тільки мав намір чинити злочин. Тобто кожен українець зараз, який просто ходить по вулиці, можна вже садити його в тюрму, тому що він має намір сидіти. А ті бандити, які грабують державу, які нещодавно залили Майдан кров'ю, ходять по вулицях і далі грабують українців. Тобто ми будемо робити все для того, щоб ця влада була відсунута, щоб прийшов в майбутньому новий президент, щоб був справжній український новий уряд і, звичайно, Українська Верховна Рада. І обов'язково ми повинні пройти цей процес люстрації. Тому що якщо не буде процесу люстрації, звичайно, що не буде майбутнього найближчого України. Ми бачимо інші країни, зокрема Грузія, яка нещодавно провела люстрацію, яка винищила корупцію, яка винищила бандитизм, навіть не зважаючи на те, що вже нема Саакашвілі, ніби який запустив цей процес, а все рівно прийшла нова влада і винищена, по суті, корупція і держава, механізм державний працює зовсім по-іншому. Так що ми повинні обов'язково провести процес люстрації. Нещодавно тут в неділю виступали європейські політики. Звичайно, що в них нема такої бандитської влади, тому що вони ще люстрацію в себе, зокрема Польща, навіть неодноразово проводила люстрацію в себе в країні. І зараз в них таких проблем не існує. Також Чехія, країни Прибалтики.
які своєчасно провели ту люстрацію. Так що ми мусимо відсунути від влади власне тих всіх бандитів, корупціонерів, комуністів, кегебістів, бо по суті вони зараз є при владі і вони чинять це безчинство, яке є зараз в Україні. От якраз з приводу цього там є ще одне запитання, зокрема з приводу нової влади, нового президента, чи можливо в Україні змінити владу мирним шляхом? Ну, зараз ми намагаємося змінити владу мирним шляхом. Звичайно, якщо не буде іншого шансу, тоді український народ може повстати і влада просто буде усунута, тому що та ганебна влада зараз не може існувати, тому що то, що робиться зараз в державі, просто вони знущаються над українцями. Подивіться навіть по тих реформах, які вони за останній час проводили. Так, пенсійна реформа. Кожний довела просто кожного українського пенсіонера до зубожіння. А податковий кодекс знищив малий і середній бізнес, середній клас в Україні. А чому ви навіть думаєте, зараз приїжджають підприємці, бізнесмени, тобто віддають по суті останні, щоб відправити людей, щоб прийти на Майдан, допомогти. Тобто вони дбають за майбутнє держави. Поки в Україні не буде 50-60% хоча б середнього класу, а ще краще, щоб було там 98% середнього класу, то звичайно, що ми... 2% – це бідний клас Януковича зараз. Так, 2% – мають бути ті негідники, які награбували, і вони відповідно отримають по заслугах. Але, власне, медична реформа, яка закрила тисячі по суті лікарів. До мене постійно є звернення, як до народного депутата, що тільки в Рівненській області закрили 3 туберкульозних лікарні, де ми знаєте, що в Україні постійна епідемія туберкульозу. Закривають лікарні десь в віддалених селах, наприклад, село Борове Зарічнянського району, яке знаходиться десь від районного центру 50-70 кілометрів під білоруською границею. Уявляєте собі, лікарня обслуговувала 5 тисяч людей навколо всі села. Уявляєте, за 70 кілометрів доїхати до Зарічного хворій людині по ліському бездоріжжю. Звичайно, що це просто, ну, просто людей нищать націю, думають тільки за себе, за свої сім'ї і як кожного року розікрасти половину українського бюджету. А яка корупція зараз? Поки ми в Україні не винищимо корупцію в судах, корупцію в правоохоронних органах, до нас реально зараз всі інвестори вивели вже давно свої активи з України. Економіка просто не працює, тому що з такими правоохоронними, з такою судовою системою, особливо з господарськими судами, які по суті рейдерським способом забирають бізнес як і в українців, як і в інвесторів, тільки щоб все в ту копілку партії регіонів повністю нищить бізнес. Тобто, поки ми це не знищимо, доти не буде. Але зараз, власне, є найбільший шанс змінити ситуацію в Україні. І я, як народний депутат України, як просто простий українець, закликаю всіх українців приїжджати на Майдан, сюди, в Київ, виходити на Майдани в себе, але, звичайно, що всі сили треба концентрувати тут, бо, бачите, навіть влада концентрує сили, забирає Беркут з Рівного, з Полтави, з іншого. Тобто, і звичайно, що громадськість, українська громадськість, зокрема рівняни, мешканці Рівненської області, вони мають засудити навіть тих працівників Беркуту, так, Рівненського, які били на Майдані студентів, які затримували нашого депутата, які постійно знущаються над українцями. Так що їх потрібно засудити, їх
їх потрібно, власне, морально піддати осуду і їхнім дружинам. От, знаєте, зараз навіть такі ходять розмови, що Львівський Беркут вони там не запускають на Майдан, не запускають ні в які, тому що реально на Беркут чинять тиск їхні сім'ї, родини, дружини, щоб вони тим не займалися, як займається інший кримський чи той самий рівненський Беркут. Так що цей тиск має бути від громадськості, від родини, від сім'ї на тих хлопців з Беркуту, які займаються тим безчинством. Вони мають розвернути свої кійки в другу сторону і лупасити тих бандитів, які граблять український народ, які нищать українську націю і наше майбутнє, і майбутнє наших дітей. А з приводу Рівненщини, як ти говориш про те, що це така погана соціальна ситуація із соціальним забезпеченням, із взагалі закривають лікарні та проблеми, як рівняни реагують на це все? Які настрої серед жителів області? І ще одне, я до цього там поставлю запитання з приводу позиції міського голови Рівного, бо я щось про Хомка нічого не чула. Чи підтримує він страйк і як він себе позиціонує зараз? Ну, ясно, що Хомко себе завжди позиціонував до влади, тому що він, по суті, провладний мер, який працює як і в міській раді з партією регіонів, і з тими тушками, які сформувалися навколо нього. Тобто, реально ситуація в області є дуже важка. І тому що корупційно важко, тому що я ще будучи депутатом обласної ради, дав звернення в контрольно-ревізійне управління в Рівненській області. Знаєте, але якраз був такий літній період, де, напевно, начальство поїхало десь відпочивати в теплі краї. Ну і потрібно було давати мені відповідь. Мені дали таку папку документів з контрольно-ревізійного управління. Уявляєте собі, що за 2 роки. Неефективно використали в Рівненській області, тобто вкрали в людей 700 мільйонів гривень. Це невелика Рівненська область. І звичайно, що потім, якщо ми візьмемо акції, там декілька місяців назад було «Вставай, Україна», так? То на акцію, тобто які організовували лідери, приїхали лідери опозиції Олег Тягнибок, і Кличко, і Яценюк, так? Вийшло більше 20 тисяч рівнян, мешканців Рівненської області. Тобто влада навіть в Києві була в шоці. Це, по суті, була найпотужніша акція, одна з найпотужніших акцій «Вставай, Україну». Так що це свідчить того, що рівняни є свідомими, багато рівнян є сьогодні на Майдані. Сьогодні було заблоковано Рівненську обласну раду, адміністрацію. Звичайно, що тітушки провокували, кидали там зрив-пакети, петарди. Десь, тобто студенти разом свободівцями їх спіймали і здали в руки правоохоронців, але звичайно правоохоронці їм нічого не зроблять. Ми бачили на Банковій, так, коли вони собі заходили за Беркут, ті тітушки потім спокійно виходили, провокували ситуацію. Так що рівняни є свідомі. Ну і ще ми знаємо, що саме на Рівненщині була створена Українська повстанська армія. Так що це є повстанський край, це є край сильний духом, які готові відстоювати свої права. А це питання, рівнян багато зараз в Києві? Звичайно, в мене всі питання з язика забираєш. Звичайно, що рівнян є багато в Києві, і мешканців Рівненської області, і Сарни, і Дубно, і Костопіль. Тобто зі всіх районів Рівненської області сьогодні приїхали підтримати Майдан, Євромайдан, приїхали підтримати власне своє майбутнє, наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Я ще ні в кого не запитувала, але ти голова обласної організації. Хто не знає, хто приєднався щойно, нагадаю, що це Олег Осуховський, депутат Верховної Ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він є мажоритарник у місті Рівному, обирався до українського парламенту. І я хочу запитати, як голови обласної організації,
коли свободівці їхали до Києва, ви дівчат з собою брали чи ні? Бо мені деякі дівчата з областей жаліються, що керівники сказали сидіть вдома, що треба їхати хлопцям. Рівненські дівчата є? Звичайно, що коли ми їдемо на революцію, то їдуть на революцію хлопці. І переважно у нас є хлопці, мужчини, які готові йти постійно в бій, які готові, які по суті роблять разом зі всіма ту революцію в Києві. І ну, ви бачите, які є акциденти, які є постійні провокації, постійні напади, провокації від тітушок, напади від Беркута, від міліції стягують сюди з інших областей. От сьогодні там з Криму якісь новий спецпідрозділ «Тигр», тобто стягують сюди, звичайно, що ми маємо бути готові, а ми і готові, тому що ми приїхали сюди ідейно захищати нашу країну. Будете тут до останнього? Звичайно. До переможного. До переможного кінця, тому що відходити назад ми не маємо права, тому що ну, навіть заради тих хлопців, які вже зараз є заарештовані, і ми собі прекрасно розуміємо, що по суті, якщо ми зараз не виграємо цей бій, то їм залишиться, що сидіти по 5-7 років в тюрмі. Звичайно, що такого не буде. Будуть сидіти ті бандити, які скоюють злочини, які сидять на банках, які сидять в Кабміні, які сидять в інших органах державної влади і займаються корупцією, бандитизмом і безпреділом. Друже Оле, а скажи, будь ласка, от ти очолюєш люстраційний комітет у тіньовому уряді «Свобода». От, а маєш якісь плани, ну, так чи інакше, всі ми якось мріємо, що от скоро зміниться влада. От, чи маєш якісь плани вже на той час, коли влада зміниться, от, дійсно займатися люстрацією, і які б ти передбачаєш плани, і які шляхи? Ну, однозначно, перш за все, потрібно... Чи є якісь плани в опозиції офіційної? Однозначно, що ви бачите, що опозиція, «Свобода», звичайно, вже давно говорить про люстрацію, і Олег Тягнебок подав, коли був ще депутатом, народним депутатом України ще в 2004 році, п'ятому законопроект про люстрацію. Також говорять інші лідери опозиції, зокрема Кличко, про люстрацію. Тобто реально, коли в нас буде український парламент, а він буде незабаром, ми маємо прийняти закон про люстрацію. Тільки очищення української влади, перезагрузка української влади, зміна системи влади може змінити українське майбутнє, бо по-іншому бути не може. Всі негідники, всі корупціонери, всі ті, які працювали в на високих посадах в комуністичній партії, в КГБ, на інші розвідки, всі, які працювали і працюють зараз проти українського народу, які б'ють українців, які зневажають українців, які хочуть поставити на коліна українців, хай знають, що вони пройдуть цей процес люстрації, що вони будуть за це відповідати. І знаєте, хай вони не думають, що вони можуть українців залякати. От навіть зараз, якщо брати приклад наших хлопців, так, які зараз у в'язниці сидять, то вони хочуть ніби показати, що буде з кожним. Шановні, ви будете там, а хлопці будуть при владі, ті, які навіть зараз незаконно є заарештовані і сидять в СІЗО, а ви будете сидіти на там і будете відповідати за свої злочини, бо по-іншому бути не може. І прекрасно, ми зараз знаємо, навіть всі ті безпредільщики, що вони вже зробили, вже ще, напевно, тиждень назад вже такі чутки ходили, в літаки грузять те своє награблене добро і відлітають десь там за кордон, в Росію, чи де вони мають
там собі запасний той аеродром. Але повірте мені, що і там вас знайдуть, і, знаєте, завжди Бог за добро нагороджує, за зло карає. І за всі злочини, які ви робите проти українців, проти українського народу, свідомо, причому прийдеться відповідати перед українцями і перед українським законом, і, зокрема, перед Богом, який за зло карає. А ще, ну, таке доволі, я б сказав, провокативне питання. Просто, скажімо так, от в теперішній опозиції, скільки я розумію, не всі пройдуть люстру. Тобто не всі... пройдуть цей процес цілими і неушкодженими. Так. Ну, скажімо так, люстрація зачепить деяких представників теперішньої опозиції. Чи все-таки не зачепить? Чи будуть винятки? Звичайно, що якщо буде причина, він зацепить всіх. Тому що всі, які... захочуть там, чи є при владі, чи захочуть бути про вони однозначно не зможуть як мінімум 5 років займати посади державні в Україні. Якщо це буде стосуватися опозиції, не опозиції, кожен повинен відповідати за по суті ці злочини, які вони вчиняли в цей час. Коли був Радянський Союз, чи тепер за незалежної України, тому що тепер не менше вчиняються злочини, і ми бачимо ті останні події, які відбуваються зараз в Києві. Можна я уточню, аби не загалом брати, конкретно Янукович і Азаров. Якщо все ж таки вдасться полити їхню владу, їхній режим, і вони постануть перед відповідальністю, і їх ув'язнять за їхні злочини, чи не буде такої ситуації, наприклад, як зараз із Тимошенко? Ну, як на мене, то якщо ти завинив, то ти маєш перед за це відповісти. Там, ну, Тимошенко судили. Таке питання у нас зараз є політв'язним, бо є вибіркове правосуддя. А, наприклад, якщо буде суд над Януковичем, Януковича садять і починає Європа казати, що це вибіркове правосуддя, звільніть Януковича, він політичний в'язень, чи не є такого ризику? Ну, ви бачите, які в нас зараз є судді і як вони судять. Тобто зараз, по суті, суди в Україні перетворилися в приватні підприємства. От судді собі чомусь вважають, що вони є недоторкані, вони є пожиттєво суддями, що це є їхній бізнес, там сімейний, і вони можуть заробляти собі гроші на горі людей і так далі. Звичайно, що всі судді, прокурори так само пройдуть процес люстрації. І якщо будуть такі суди, я думаю, що судді будуть справедливо, і вони будуть судити як Януковича, так і Азарова, і інших людей, які вчиняли злочини проти України, справедливо. Що стосується європейців, я думаю, що Європейський суд також буде об'єктивно розглядати ті справи, і, знаєте, реально зараз був шанс величезний для України, щоб ми підписали асоціацію і підняли економічну ситуацію. Повірте мені, я спілкуюся з багатьма бізнесменами, зокрема закордонними інвесторами, які готові були вже вложувати гроші в український бізнес, розвивати українську економіку. Зокрема, і багато українців, які просто не можуть тут розвиватися, тому що зразу податкові, прокуратури, міліції, знаєте, налітають як коршуні і починають дай там. Тобто неможливо піднімати бізнес зараз в Україні. Звичайно, що величезний шанс був втрачений з 2005 року, після помаранчевої революції, до 2010 року, коли справді можна було змінити. Ясно, що ситуація
тобто це дуже добре, що тоді була помаранчева революція. Це не було там помаранчева революція за Ющенка чи за Тимошенко, чи за когось. Це було так само, як зараз, підняття українського духу, підняття, тобто українці хотіли щось змінити. І знаєте, було, звичайно, було і багато, по суті, зробили вони зла, тому що, по суті, привівши Януковича до влади. Але було, принаймні, люди відчули свободу, тобто люди відчули волю, тобто була демократія. Так? Ну, банки зразу пішли інвестори, банки почали давати кредити. Тобто, звичайно, що це було бездарно використано, тому що брали кредити в яких? Ну, наприклад, підприємець там домовився з банкіром, взяв там, наприклад, якусь ферму, так, намалював бізнес-план, та ферма максимум там коштує там, $10,000, вони взяли там під бізнес-план 1 чи 2 мільйони доларів. Так, в кінцевому результаті ну, прекрасно ми розуміємо, що це було відмивання таким чином грошей, де йшла там табличка ділення, тобто за 2 мільйона доларів можна було там 20-30 бізнесменів дати там їм по 50-100 тисяч доларів, які би могли розвивати свій середній бізнес, справжній бізнес, а не фіктивний, щоб відмивати гроші. Оце таким чином нищилася економіка, так само корупцію, так як вона нищиться зараз, тому що корупція була і тоді, і зараз, поки у нас просто не то, що корупція, у нас тотальна в Україні корупція. Тобто, поки ми не винищимо цієї корупції разом, поки ми не винищимо бандитизм, тому що корупція сьогодні від самого низу, від голови сільської ради, так, до самого верху. І в Україні має бути створене Національне антикорупційне бюро. Поки воно є не створене, то ніхто ні за що не відповідає. Бо за корупцію зараз відповідає СБУ, за корупцію зараз відповідає Міністерство внутрішніх справ і прокуратура. Тобто всі займаються корупцією, всі, по суті, очолюють корупцію. От коли буде створене Національне антикорупційне бюро, цей орган, який буде займатися, власне, винищенням корупції в Україні, звичайно, що там мають бути професіонали, там мають бути люди захищені як і соціально, так і фізично, і члени їхніх сімей, тому що ви розумієте, що коли вони будуть влазити в це корупційне кубло, коли вони будуть його розбивати, то звичайно, що буде величезний опір від тих, по суті, злодюг. І це мають бути люди порядні, чесні, спеціалісти, які мають побороти все оце безчинство корупційне в Україні. А з приводу інвестицій можна стверджувати, що незалежно від того, чи буде підписано угода про асоціацію, чи не буде підписано, на результат революції в Україні, чи воно буде вдалою чи невдалою, ми прямо впливатиме на взаємостосунки української економіки і європейського бізнесу. Ну, звичайно, воно вже впливає. Тобто, ясно, що якщо б ми підписали зараз асоціацію, однозначно, що нам би відкрилися європейські ринки. Звичайно, що, можливо, там перший деякий час може би було нелегко. Тобто, поки воно би налагодилося, власне, та комунікація, ті контакти бізнесові з Європою. Але згодом, ясно, що ми би прийшли до, ну, по суті, такої ситуації, як Польща. Так? У Польщі ще там декілька років назад там плюс-мінус мала теж економічну ситуацію не дуже добру в себе. Але якщо ми зараз бачимо, так, то Польща це є навіть по суті одна з європейських країн, які просто не пройшла та криза, так, світова, якої не було кризи світової. Тобто, і звичайно, що рано чи пізно ми підпишемо асоціацію з Європейським Союзом,
Ми в це віримо, що в нас буде українська влада, український президент, українська Верховна Рада. І українці зможуть жити такі справжні, заможні, тому що українська земля, український народ, він є, по суті, взірцем в Європі. І це визнають всі. І зараз особливо дуже навіть багато дало Євро-2012, коли навіть якщо брати Львів, так, що зараз 2-3-4 рази збільшується туристів. Тобто раніше до Євро, в 90-х роках, от коли їхали українці за кордон, то європейці думали, що це країна, там третя країна, і що це якась там автономія Росії і так далі. Але коли вони масово приїхали на Євро-2012 з всіх європейських країн, вони побачили нашу націю, побачили українців, побачили інфраструктуру. Звичайно, що проблема в нас з дорогами, хоча там на Євро-2012 ми ж зробили там центральні магістралі, і це вже добре. До Рівного від Києва можна доїхати нормально. Від Рівного до Києва – це, напевно, найкраща дорога. І однозначно, що ми маємо бути в Європі, ми маємо розвиватися як така справжня європейська країна. Можна ще одне запитання? Просто провокативне. Сьогодні один журналіст знайомий дуже таку класну ідею сказав. Зараз поступово активісти займаються адміністративні будівлі, але там є смична адміністрація, будинок профспілок, що таке будинок профспілок, немає жодного впливу там на економіку, глобально. Але тут поруч на вулиці Інститутській є Національний банк України. Це чому зайняти Нацбанк, де є багато приватних сейфів? Багатьох народних депутатів, які зараз чартерами літають. Я думаю, що точно тут народні депутати, зокрема від партії регіонів, не тримають Національного банку свої гроші. Вони тримають свої гроші в офшорах, вони тримають свої гроші в європейських банках, в швейцарському банку. А тут гроші є українські, і повірте мені, що вони будуть працювати на українців, на українську націю. Дякую. Нагадаю, що це Олег Осуховський, народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Місто Рівне. Місто Рівне. Так. Дуже дякую. А які плани зараз? Що зараз будеш робити? Ми зараз робимо тут обхід. Охорона, звичайно, завжди докладає, чи нема провокацій, чи нема суті підходу беркуту до приміщення. І звичайно, що ми мусимо тут, як народні депутати, бути з громадою, бути з українцями і разом відстоювати і обороняти, власне, цей пункт, який ми зараз зайняли. Чекають ефіру. Ефір зараз. Дякую. Дякую, Олег. Героям.